Мої вітання, це Броди Ньюс. У студії з вами Сергій Нікішин, і ми починаємо. У Броди нещодавно завітали гумористи того самого шоу, більш відомі під назвою «Вар'яти». Як наше місто зустріло артистів? Дивіться далі. У народному домі нашого міста знову було весело та гамірно, адже сюди завітали гумористи неперевершеного україномовного того самого шоу, відомого за попередньою версією «Вар'яти». Як те саме, як інакше? Назва – те саме шоу. Бо ті самі люди виступають. А я думав, бо ті самі ціни на білети. Глядачів у цей вечір було немало. Розпочався концерт о 19-й годині вечора. Розумію, що у вас всіх є питання в очах, чому вже не «Вар'яти», а чому те саме шоу? В чому різниця? Я так в загальному проведу аналогію з автомобілем. От дивіться, є автомобілі з коробкою автомат. На автоматі є з механікою. Так от, те саме шоу – це автомобіль з автоматом. Та сама швидкість, та сама динаміка, той самий мотор, та сама машина. Просто викинули патика, який додавав всім роботи. У повному складі, проте вже без Сергія Притули, гумористи вражали глядачів веселими сценками, взятими із реального життя, що викликало бурхливі оплески глядацької аудиторії. Виступ видався дуже хорошим. Нам сподобалося, сподіваюся, людям сподобалося Броди, місто чарівне. Дуже шкодуємо, що за 11 років існування нашого колективу ми не приїжджали раніше. На це був ряд об'єктивних причин, але тим не менше ми тут. Ми задоволені, концерт пройшов добре, люди були усміхнені і тішні. І точно не останній раз. Усі номери, придумані колективом того самого шоу, чітко описують реалії із життя. Броди – звичайна пара на концерті «Те саме шоу». Чи ти живеш? Чи ти живеш, і ніхто слова не сказав? Ти бачила? Що? Ти бачила, як притулу рознесло? Він 2 метри вибіг і вже. То не Притула. То що було? А Притула де? Так його вже 1,5 року нема. Я ж не знав. Бляха, такий молодий чоловік. Царство йому небесне. Та що, який ж тобі був шкода? Що значить, який тобі? Ти Притула чи що? Що? Та з ними нема, він з ними не виступає вже. Я ж не знаю. Ну, а що робить? В політику пішов. Царство йому зачастую. Як працюється вам без Притули зараз? Ідеально. Ідеально. Краще, ніж з Притули. Ще ніколи такого не було такої краси і такого драйву на сцені, як зараз. Я вам відкрию невеличкий секрет. Секрету нема ніякого. Секрету немає, як каже Володя, нема ніякого. Та працюється, по суті, не так, щоб інакше. Ну, тому що останні рази Сергій Дмитрович вже трошки-потрошки відходить на свої там бачення і в свої ідеї там, і в свої цілі і завдання. Відповідно, ми працювали як варіати шоу без нього, так що для нас це якась грандіозна різниця. Ви ж бачите, він по суті не випав з мініатюр, пісень, монологу, жартів. Ми замінили на жартах всі його, тобто він випав тільки в плані конференсьє. Також традицією у виступі артистів був гумористичний батл. Зокрема, Віталій Тильний і Володимир Ковцун, він же Владзьо, повеселили глядачів своїми унікальними номерами. Тільки жінка може вибити правду свого чоловіка одним лише тільки поглядом. Уявіть собі, чоловік з роботи повертається додому. Ha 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 ha!
виписав 100 грам. Чи лишився у вас бойовий клич? Як? Ні. Як ні? Як ні? Всі разом! Всі разом! Будьмо моральний! Злагоджена команда. І хоча артисти були вперше у нашому місці, зарядили публіку не лише виступами, а й веселими піснями. Саме шоу. Думаю, ми сьогодні що не втратили, що згодні поаплодуйте, будь ласка. От, знаєте, ми в цьому знайшли для себе дуже багато плюсів. Перший плюс – це те, що нарешті нас почнуть впізнавати. Так, тож раніше вся слава придурі, всі фотки з ним, хто главний придула, ми так якби тільки трошки збоку. А тут нарешті нас почнуть впізнавати і більше того розпізнавати між собою. Так, ідентифікувати. Тому що не буде як минулого року в Одесі, коли ми підвиступали, пішли повечеряти, я вийшов з другою жінкою, стоять якісь два пацика, походу мене впізнали, підходять до мене і кажуть, братан, бачили тебе по телеку, круто співаєш. Та не круто, але дякую. І другий говорить, Владя, що ти гониш до мене? Я друг каже, Талям, то не Владя, то його напарник. Жоло, дай 5! І каже, ти взагалі не вибач, а другий просто не дивиться на ваше дізель-шоу. Кожен номер приніс неймовірну радість бродівчанам, а концертна програма була досить насиченою. Чудово, що ви відпочиваєте, відпочивати треба, і це прекрасно, що в якості відпочинку ви обрали концерт те саме шоу. Це означає, що у вас бездоганний смак. Родзинкою того самого шоу вже є традиційний монолог від Владзя. Так що зараз треба говорити про вік чоловіка і про вік жінки. І чому, якщо ви не з одного року, то вона молода жінка, а він Боже, як постарюється. Все з життя. Ми нікого не обманюємо. Як я на сцені кажу, що все життя так воно і є. Дуже нам подобається просто показувати по суті те, що є в житті в кожного, хто кожен переживає, що просто переносимо на сцену з невеличкими змінами. Yes, yes. Yes, of course. All right. Після монологу Володимиру Ковцуну публіка аплодувала більше 5 хвилин. Просто нереальне задоволення, коли сидить повний зал, тобі аплодує і просто віддається на повну. Це найкраща оцінка твоєї роботи. Так, от, так. Все. А Володя, ну, а Володя ще любить джіл. Як ваші джоли? Все добре, жінці подобається, коли я йду на пасіку в одних трусах, їй дуже подобається. Бродам у підсумку виступ того самого шоу припав до душі і залишив неймовірні враження. Паузу жить. Давайте щось побажаємо глядачу, давайте. Давайте, але всі разом. Всі разом, всі разом. Ще все нормально, нехай вас все люди добре. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн. У Бродах на Білих казармах розпочали демонтаж довгобуду. На якому етапі зараз процес, дивіться далі. Майже місяць тому у Бродах розпочали розбирати довгобуд, який дарма займає не лише територію, а й створює небезпеку, адже цей об'єкт не раз стає місцем для проведення часу місцевих підлітків. Тривав демонтаж лише один день, проте справу не довели до кінця. Чому припинили роботу щодо ліквідації даної споруди, поки невідомо. Наразі вищезгаданий довгобуд залишається у зруйнованому стані. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди Онлайн. До нас на телебачення звернувся чоловік, який зіштовхнувся із неприємною ситуацією у Підкам'янській лікарні. Далі пряма мова. У мене є хронічний бронхіт. Коли я звернувся до головної лікарки, так як моя сімейна лікарка була на курсах, звернувся про надання допомоги, вона мене зразу відфутболила. Сказала конкретно, каже, іди собі до інших сімейних докторів. Як вона може так поступати? Коли міг в мене бути коронавірус чи ще якась інша захворювання, я міг бути носієм цієї хвороби. Тоді, після цього, вона мені передзвонила і сказала, зайди до мене, я тобі надам медичну допомогу. Але навіщо мені вже була через певний час медична допомога, коли я вже пройшов деяке лікування від бронхіту. У четвер, 9 грудня, комісія із питань історико-культурної спадщини та туризму розглянула звернення Бродівської територіальної громади щодо виділення коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення протиаварійних і реставраційних робіт дерев'яної церкви Святого Івана Богослова у селі Клекутів.
Цей храм є пам'яткою архітектури місцевого значення. Як наголосила заступниця голови комісії Соломія Реботицька, депутати ще раз переконалися, що у кожній територіальній громаді потрібний фахівець у галузі культурної спадщини та туризму. У рамках проведення Всеукраїнського тижня права суддею Бродівського районного суду Анною Бундою та керівником апарату Наталією Покиданець для учнів 9 та 11 класів Бродівської СЗУШ номер 2 було проведено ознайомчу екскурсію щодо роботи суду та обговорено тему відповідальності неповнолітніх. На цьому ми завершуємо Броди Ньюс. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Побачимося!